З дівчинкою, яку мати прив'язала на ланцюг, працюють психологи. Її стан здоров'я задовільний, розповіла речниця поліції Луганщини Тетяна Кириленко. Як ви бачите, на світлинах у 14-річної школярки синці та сліди від ланцюга. За цим фактом поліція розпочала досудове слідство. Подія сталася 1 червня в Кремінні, що на Луганщині. Дівчина звернулася за допомогою до сусіда, який і викликав поліцію. На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група, ювенальні інспектори поліції, керівництво відділу. Дівчину доставлено до медичної установи і наразі триває слідство. За словами Тетяни Кириленко, мати таким чином намагалася перевиховати доньку, бо та, за її словами, втікала з дому. Якщо батьки починають давити насильственними способами, наказывать, бить или вот так привязывать на цепь, это указывает серьезное травмирование на психику. Ребенок получает мало того, что психологическую травму серьезную, еще и получает физическую травму, ограничивается его свобода к действию, и, конечно, это будет оказывать серьезное влияние на дальнейшую его жизнь. Слідство наразі триває у поліції. Журналістам Суспільного розповіли, що покарання у таких випадках обирає суд.